Дві третини залізничних рейсів скасували у Парижі. Там триває страйк працівників залізниці. Вони не виходять на роботу вже 10-й день протягом цього місяця і планують страйкувати аж до червня. У такий спосіб люди виступають проти реформи, яка обмежує їхні привілеї. Йдеться про пожиттєву гарантію роботи і ранній вихід на пенсію. До залізничників приєдналися і працівники французької авіакомпанії Air France. Там вимагають підвищення заробітної плати.